В останні роки практично щоліта настає період пекельної спеки на кілька тижнів. Ще кілька десятиліть тому річна температура в Європі була 25-28 градусів за Цельсієм. Зараз же вона доходить до позначки більше 35. Більшість людей таку погоду переносять важко, особливо літні люди та ті, у кого є проблеми зі здоров'ям. Коли ми літом ходимо в спеку, да? Коли ми маємо таке навантаження на організм, не забуваємо, що ми частіше дихаємо і ми потіємо, хочемо чи ми не хочемо. Хто не потіє, той просто частіше дихає. Значить, через шкіру, через верхні дихальні шляхи ми втрачаємо що? Весь мінеральний запас нашого організму. Я дуже люблю літо, але приношу гарну таку погоду, стараюся не на сонці не бути, п'ю багато води. Рідко появляюся на сонці, більше тримаюся в приміщенні. От. П'ю таблетки сердечні, обливаюся водою. Яким чином рятуєшся від спеки? От, різними. Фонтан лізу, в озеро йду купаюсь, їм морози, воду п'ю. Щорічно українці отримують сонячні теплові удари. Фахівці радять не виходити на вулицю після 10-ї години ранку. Особливо небезпечно перебувати під сонцем з 11-ї до 16-ї години. У спекотну погоду краще також відмовитися від вживання жирної, гострої їжі, а також солодощів та спиртних напоїв. Ці продукти підсилюють потовиділення. Їх споживання у спеку може викликати підвищення тиску, порушення роботи серця. Якщо ви погано переносите спеку, контролюйте своє самопочуття і дотримуйтесь елементарних правил безпеки.